Это Припять. Через 16 лет после основания города все 45 тысяч жителей были вынуждены покинуть его. Ядерное топливо оказалось погребенным в руинах реактора. Появилась угроза, что выделяемое им тепло прожжет и проплавит все на своем пути. Город был прекрасен, я только с ним связывала свою жизнь. Мне нравилось все абсолютно, абсолютно все. Атомная энергетика чистая, классная, хорошее производство, молодежь, ребята образованные, умные, все как минимум, ну техникум это, даже слесаря мало кто был с образованием средним, у всех было среднетехническое высшее образование. Город высокоинтеллектуальный, классный, чистый, в розах вообще. Конечно, я уже знала, что я получу где-то вот там вот новостройки были, квартиру, ну, наверняка в 86-м, но в 7-м это уже был потолок. Это уже точно, потому что жилье строилось быстро, мы все это жилье получали, были рады и счастливы. Ну, так случилось. В ночи по часу выбуха я был в Припяти, в своей квартире, ничего не чув. На бачу, а зранку я мав выйти на работу за графиком, тодішнім графіком роботи. Я просто сів в автобус, поїхав на станцію і нічого не знав. Під'їжджаючи до станції, побачив просто зерновидний блок. Потім прийшов на територію станції, перевдягся в білий одяг операторський, прийшов на своє робоче місце. Це пульт управління 4-го блока. И, власне, включився в ті роботи, які там велися. Это был обычный рабочий день инженера лаборатории электрохимии Харьковского государственного педагогического института. Потому что 26-го никто ничего не знал. Первые сообщения в советской прессе появились 29-го. 29 апреля. И на них никто, включая меня, не обратил внимания. Потому что считалось, что АЭС абсолютно безопасная технология, вот, что ничего плохого, так сказать, там быть не может. Ну, а такие мелкие технические аварии бывают везде. Это была заметка в газете «Правда» размером вот такого, там, 5 на 4 сантиметра, в двух предложениях. На Чернобыльской АЭС произошла авария, создана правительственная комиссия по выяснению причин и ликвидации последствий. Когда случилась авария, у нас окна были туда, был такой взрыв. В общем, хлопок. Был просто хлопок. И потом, я не знаю почему, но мы проснулись. Вот я даже не могу это понять. И как бы вот так было зарево. А на ту сторону мы иногда ходили, не иногда, а часто ходили пешком. И мы ходили мимо нефтебазы. И такое впечатление, я говорю, девчонки, и богу, кто-то кинул чего-то, и нефтебаза рванула. Ну вот было такое. И мы успокоились. Это самое. И после этого началось, слышим, туп-туп-туп-туп-туп. Пятый, четвертый, третий этаж жили оперативники, ребята. И их забирали многих на автобус, а здесь жили и военные, которые ну, охраняли станцию, и автобусами. Мы поняли, ну, наверное, на станции мало ли что. Я только 1 мая сообразил, что это связано, что там произошло, потому что накануне меня, в последний рабочий день, меня, значит, искали из военкомата. Причем очень интересно, они, ну, в последний предпраздничный день. Понятно, что на работе мы там собрались, выпили, значит, и я пошел домой. И вот из военкомата позвонили на работу, ну, формально рабочее время, но все уже ушли. И я туда ушел. А потом позвонили в общежитие, где я тогда жил, а я туда еще не пришел. И таким образом вот первый состав 25-й бригады вот в эти часы сформировался, ночью под Харьковом развернулся, и 1 мая они уже были тут в Чернобыле. Ну, а я не попал. И утром вышли, я шла вот так вниз, на спортивную, ой, со спортивной, на Лесе Украинки. И мне интересно было, стоят возле детского мира автобус, откуда мы отъезжали, и люди стоят, автобусов нет. Идут женщины,
эти дворничихи, мы так поняли. У них респиратор обычный. Вот сбоку, он не одет сбоку, они были в халатах синих, в резиновых сапогах. Я посмотрела, говорю, да вроде не объявляли, ну, по гражданской обороне, когда учеба, то это собирали, ну, это показательное, но оно было. И потом мы где-то уже, ну, часа через два узнали, что такое случилось. Никто не попередил, в автобусе там было, близько менше двух десятків людей, і як пізніше з'ясувалося, десь половина знала, половина не знала, що наче таке скоїлося. Ну, я був серед тих, хто не знав. Коли побачив з автобуса зруйнований блок, будівля була наполовину знесена. Це було, м'яко кажучи, дуже сильне враження. Перша думка була, що це братська могила, що там вся нічна зміна загинула. Мені так здавалося. Я був дуже здивований, коли пройшов всередину будівлі 4-го блоку, там виявилися цілі або майже цілі коридори. Пройшов на пульт управління, своє робоче місце, там теж, в принципі, було мінімальні руйнації. Робочим місцем в той день був не тільки пульт, не все можна було звідтіля побачити або переключити. Треба було бігати в інші приміщення, зокрема, які були. Поближче до реактора були напівзруйновані, і радіація там була набагато вища. А на пульті, в приміщенні пульта 4-го блоку, мені сказали, що там була калюжа, що біля калюжі рівень радіації 800 мікрорентген за секунду. Не за годину, як це зазвичай міряють, а за секунду. Я відразу перерахував, що це рівно в 1000 разів більше допустимого рівня для персоналу. Це було чергове, сильне враження для мене. Ну, з'ясувалося в іншому приміщенні біля реактора, куди мені разом з колегами довелося бігати, щоб відкривати подачу води на реактор вручну. Там було набагато більше, сотні разів гірше. Можна погодитися з тим, що було не зовсім зрозуміло деякі деталі, але треба було повідомити мешканців Прип'яті про те, що існує радіаційна загроза. І це зберігло б життя і здоров'я тисячам прип'ятчан. І тільки 1 мая домой приїхав. Ну, говорю, мама, ну такі смішні, отцу матері, такі смішні ті воєнні, тут глупостями страдають. А мать так говорить, слушай, а може це зв'язано з цією аварією на Чорнобильській АЕС? Ну, і ми з отцом дружно її осудили, ну, говорив, ну що ти, атомна енергетика, вона, вічно ти всього боїшся, вона ж совершенно безпечна. Вот. Но мама через сомнення заронила в мою голову, і я почав обзванювати своїх вот этих вот, товарищей по этому батальйону розвідки. І одному із них удалось із цієї воїнської частини, з-під лісу, по воєнному этому телефону, дозвонитися домой, і він сказав своїй матері, що мама, ми зараз їдемо на Чорнобиль. І от тоді впервые я понял, начал понимать масштаб того, що произошло. Вот у нас, когда эвакуировали, мы вышли сюда все, закурили всех, кто, наверное, ну, может, они и курили, но мы курили, стояли все. Не знаю, в то время не принято было выпивать, тем более мавзолей у нас, магазин был, там работал. Так и назывался мавзолей между метей. Мы подходим, и Саша тут стоит и говорит, ну что, разъезжаемся, кто куда. Ну вот мы тут ходим, смотрим, ну уже, наверное, каких-то там старших повыбирали, а перед этим моей подруги Дятлова Анатолия Степановна, царство ему небесное, это Ольга Дятлова, Таня Зинченко, мои подруги, мы ходили в поликлинику, мы называли Дятлова дед, Дедулевич, ходили ему передачу, переносили, пришли, как раз автобусы, полеты, и мы стояли, провожали их в Киев. Никто вообще ничего не знал, не понимал, это было, была жара, было красиво. Цвіли сади, шипели, чи тут рядом вообще була дика красива весна. Коли з автобуса побачив зруйнований блок, то перше, що я відчув, це правда, це буває. Це буває, я думав, що це просто так говорять, таке словосполучення, але це буває насправді. Я відчув, як волосся стає дибкою. Потім, що стосується вражень, коли пішов на пульт, було не те, що
страшно, було моторошно, було напруження внутрішнє, і не відразу було зрозуміло, на що я тут, що ще можна робити. Але якось так крутилася думка в голові, раз нас сюди перевезли, значить ще щось можна зробити. Хоча з території станції, коли йшов територією від прохідної до адміністративної будівлі, де я перевдягався, коли йшов цією територією, то вивчав розвал 4-го блоку, руйнації, було видно устаткування, яке зазвичай заховане стінами. І складалось враження, що реактор може бути дуже пошкоджений, але якось в це не хотілося вірити. І прийшовши на пульт управління, я просто включився в ті роботи, які там велися. Основне завдання було для мене, зокрема, подавати воду до реактора будь-якою ціною. Так, одівайся, следуюча тройка. Так, фамілія? Вахтеров. Так, подойдіть сюди. Значить, сейчас поднімайтесь вот по этой лестнице. Поднимайтесь по ней. Вдоль этого здания бегом по крыше. До угла здания. Там поворачиваете, будет небольшой парапетик такой. Через него переступаете и до конца. Там будет грибок вентиляционный. Подойдемте к схеме, сейчас покажу на схеме. Значит, вот здесь по лестнице поднимаетесь. Вдоль вот этого корпуса пробегаете. Здесь, через этот бордюрчик, вот здесь вот будет грибочек. Куда не лезьте? Вот так вот. Только куда вот здесь, вот по прямой линии. Значит, вот здесь вот до вас соскоблили куски крыши, рубероид. Его нагружаете на носилки, вот сюда подбегаете и на улицу вот сюда вниз бросаете очищенный мусор. Ясно? Один накидает, значит, да. Один набрасывает, двое носит. Когда прибежали сюда на участок, начинаете считать до 90. 1, 2, 3, 4, до 90. Как только 90, бросаете инструмент и бегом назад. Вопросы? Нет, понятно. Так, подождите. Добро. Все, сейчас подождите, вернется та тройка. Нет, а не а что такое? Второй. Так, один, третий, один. Ну, короче, все, все, вперед! Моя участь ліквідації Чорнобильської катастрофи полягала в тому, що починаючи з січня по березень 87-го року, я брав участь у проведенні робіт з дезактивації на криші машинного залу 3-го енергоблоку. В той час перший і другий блок Чорнобильської атомстанції вже працювали. Ішла така масштабна, дуже напружена робота, спрямовував на те, щоб запустити в роботу і третій енергоблок. А так як він знаходився поруч з зруйнованим четвертим енергоблоком, рівні забруднення приміщень цього енергоблоку, даху були дуже і дуже великі. Тому роботи відбувалися в умовах радіаційної небезпеки. Тривалість цих робот становила від кількох хвилин до десятків хвилин. Виконували ці роботи військовослужбовці запасу і виконували дуже відповідально. Це були люди вже в віці. Я був молодий тоді, мені було лише 30. Ну, мабуть, досить. Зараз я трошки заспокоюся. Работу наблюдаю. Сколько наблюдаю? Ты провел порядка 80 метров. Хорошо, отлично. Вот так и держать. На час початку подій я служив в Київському полку цивільної оборони. Про Чорнобильську катастрофу я дізнався, перебуваючи начальному центру цього полка Кончі-Заспі. Від своїх колег-офіцерів я дізнався, що вночі полк було піднято по тривозі о пів на третю ночі. І о 6 ранку мобільний загін нашого полка вже убув в місто Прип'ять. О 10 годині загін прибув туди і почав вести радіаційну розвідку. Станом на 12 годину вже було відомо, що на деяких ділянках в Прип'яті рівні
радіації сягають 150-200, мілірентген, не мікрорентген, а мілірентген – це в сотні, тисячі разів більше від існуючої норми. А на території станції командир зводу розвідки нашого полку, старший лейтенант Гачов Олександр Вікторович, зафіксував рівень радіації 2080 рентген. Це станом на 16-ту годину. Ну, в общем, с пониманием опасности, но одновременно понимая, что это совсем не те опасности, в условиях которых нас учили действовать в случае начала Третьей мировой войны. То есть, ну, там, каждый, значит, военнослужащий Советской армии там, был обучен, что там лучевая болезнь начинается от дозы в 100 рентген, которую, ну, одномоментно, в течение суток, скажем так, получают. И когда мы тут, ну, когда мне сказали, какие дозы, когда я сам промерил, ну, уровни радиации, интенсивность облучения, мы их померили, ну, стало понятно, что это, ну, совсем далеко от тех доз, вот, и, ну, работа, то есть, и вот, что парадоксально, кстати, что в зоне люди, которые работали, ну, на реально опасных уровнях радиации, ну, или, по крайней мере, это уж точно таких, которые следовало опасаться и, значит, вести себя соответствующе, тут были самые спокойные люди в смысле радиации. Ну, потому что они более-менее знали, где сколько, ну, особенно мы, радиационная разведка, ну, потому что деваться было некуда и смысла переживать некуда. Но вот когда мы выезжали на дозиметрический контроль там отдаленных сел, ну, отдаленные, это, значит, за зоной, там, 50 километров отсюда, вот, то вот там как раз, ну, люди живут, мирные люди, у них дети, понятно, что они переживают. И вот там, конечно, были настроения, ну, такие. В течение этих основного времени сидящий здесь персонал ночью, начальники цехов собирали, докладывали директору, что произошло по их представлениям. Начальник радиационного цеха и начальник, руководитель подразделения, который занимается радиационными измерениями, и они докладывали, что происходит с уровнем радиации. Уровни радиации оказались такими, что в них было трудно поверить. Я сам это признаю, потому что я тоже не мог поверить, что уровни такого размера. Это шоковое состояние. Один из основных выводов должен быть таков, что при глобальных больших авариях должен быть запас свежих людей, которые могут прийти и посмотреть на проблему со стороны. Человеку, работающему здесь, очень трудно представить себе, что происходит. Давит его собственное участие, собственная ответственность. Поэтому мы это наблюдали, что это шоковое состояние, психологическое давление было очень сильным. Насправді так було, що саме керівництво доповідали, що на блоці керівництво було в бункері. Це не претензія до них, що вони були в бункері, а ми, так би мовити, на передовій, безпосередньо всередині зруйнованого блока. Кожен був на своєму місці, так мало бути, це нормально. Ми були ближче до цього. Одне з завдань операторів було саме провести розвідку, в якому стані устаткування, будівлі, рівні радіації, системи. І перш за все, в якому стані реактор, щоб зрозуміти, що робити далі. Оператори бігали по різних приміщеннях блока, намагалися зрозуміти, де, що, як. Інформація від них стікалась на пульт управління, і зрештою десь близько 11 години, трохи пізніше, може, 11 година ранку. Це була ніч, і ще до 11 ранку остаточно було зрозуміло, що реактора нема, охолоджувати нема чого. Ну, завдяки тій розвідці, яку проводили оператори. І десь о півдні приблизно начальник зміни 4-го блока, мій безпосередній керівник на цьому пульті, віддав команду всім залишити 4-й блок. Всі пішли, я пішов передостанній, начальник зміни, який віддав цю команду, пішов останнім. Але йому було вже... Дуже погане самопочуття в нього було. Він пішов до медиків. А це дивно, але я і інші повернулись на 4-й блок. Тому що ми вже знали, що реактора немає, охолоджувати нема чого, але чиновники з Москви дзвонили і тиснули, що треба подавати воду. Вони теж не могли повірити, що реактор зруйнований. Їм більше треба було часу на це.
І от до кінця зміни, до 4 години вечора, ми були на 4-му блоці і намагалися відновити подачу води. Вода десь закінчилася о 10-й годині ранку і вже намагалися подати воду з річки. Яка основна проблема? В руководстві станції директор був турбіністом. Він по професії енергетик. Это нормально, потому что он понимал, что такое электричество и что такое производство электроэнергии. Но проблема была в том, что главный инженер был электрик, и он не имел образования, ядерного образования, не знал, что такое атомная станция. И поэтому практически сидя здесь, главный инженер не приносил пользы. Он задавал вопросы мне, потому что я вырос здесь, я знал, что это такое. То есть главный инженер в этой ситуации спрашивал, что произошло у человека, который... Я в то время был секретарем партийного комитета. То есть у меня профессия, я работал начальником смены здесь, потом какой-то период времени меня избрали, в то время это была выборная должность, должность секретаря партийного комитета. Так вот главный инженер спрашивает у секретаря партийного комитета, что произошло. Вот в этом уже начались первые проблемы. Вот сюда постепенно эта информация стекалась, не сразу. Дятлов появился здесь примерно через 3 часа. Его обязанность была доложить директору и появившемуся главному инженеру, что, собственно, произошло. Дятлов, я отлично помню, он вошел, сказал, я не понимаю. То есть он сказал директору, что он не понимает, что происходит. Это принципиально, потому что директор не мог, это не его функция лично разобраться, он должен понять, что произошло по докладам подчиненных специалистов. Итак, потом пришел заместитель главного инженера по науке, вот такой, который тоже говорит, я ходил, похоже, что это графит, я не могу понять, что это такое. То есть суть дела заключалась в том, что шоковое состояние такое, и происшедшее событие такого уровня, что люди не верили своим глазам. Я лично не верил этим докладом, я не понимал, что происходит. Пока не расцвело, пока не увидишь своими глазами, что как бы она все разрушена. Короче, радиация не имеет там кольору, смаку, запаху, но дещо відчувається. Коли вранці разом з колегами я збігав в приміщення, де був для мене найбільший рівень радіації, там сотні, не знаю, скільки точно, сотні рентген на годину, і повернувся на пульт управління, то я відчув таке збудження, зарядженість, якусь енергетичну, якусь таку недоречну урочистість, навіть море по коліна, можна зробити що завгодно, за будь-яку ціну. Це називається радіаційна ейфорія. Це не психологічне явище, це безпосередній вплив радіації на нервову систему. Нервова система таким чином збуджується. Це досить швидко минуло, може через півгодини. Почало нудити, не тільки мене, а багатьох. Це така звична, класична реакція на велике опромінення. Ввечері, після 4-ї години вечора, це вже коли я робив останню спробу запустити насос для подачі води до реактора, але він не запустився, слава Богу. Бо після цього я вийшов в санпропускник, зняв себе одяг і був дуже здивований, що в мене шкіра має таку міцну засмагу, колір міцної засмаги, майже коричнева. Обличчя, шия, руки були червоні, а те, що було під одягом, було коричневе. Це минуло десь, зійшов цей колір дня через 3-4. Це такі основні відчуття, які були безпосередньо наслідок високого опромінення. Був в душ, щоб не розносити радіацію, щоб не собі це все зняти з себе. Не вдалося мені відмити праву долоню і праву ногу вище коліна спереду. Ну, просто, мабуть, пил радіоактивний в'ївся в пори, ну, це не змивалося. Не змивалося це, в принципі, не так страшно. Це значить, що я його не можу нікому передати іншому, воно залишається при мені. Забруднився я, скоріш за все, в тому самому приміщенні, де ми відкривали подачу води до реактора. Можливо, права рука в мене забруднилася ще зранку, коли я потиснув руку ледні до топтанову, як і вночі
працював за пультом реактора. Пішов, поздоровався з ним. Він ще до мене бігав вночі, те саме приміщення з колегами. Вони не змогли туди зайти, там була гаряча пара. А зранку трохи це розсіялося, ми вже туди ходили. Він загинув, він помер, похований на Бетонському кладовищі. Це всю небезпеку того, що там відбувалось, я усвідомив значно-значно пізніше. Років 5 тому я побував в Інституті ядерних досліджень Академії наук. І відвідуючи одну з лабораторій, мені запропонували подивитися в мікроскопі, як виглядають хромосоми людини, яка мешкає на радіаційно забруднених територіях. І от тоді я побачив, що хромосоми руйнуються, деякі з них пошкоджені, деякі змінили свою форму. І це люди, які мешкають на радіаційно забруднених територіях, де рівні радіації не сягають десятки висотень рентген, як це було в перші місяці після аварії. А що відбувається з організмами тих людей, які пройшли через ці випробування? Тут кожна ситуація індивідуальна. Але той факт, що серед них поширена значно більше захворювань, ніж серед тих людей, які не брали участі в ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, свідчить про те, що радіація впливає на організм людини, на жаль, не кращим чином. Коли ми піднімались Воробьевым по лестнице, что меня тогда поразило, что в памяти до сих пор, это человека в белой форме, обездвиженного, несли на носилках два других человека в белой форме. Это был Шишинов, который тоже погиб уже от травм, не от радиации, а от травм во время взрыва. Это, конечно, было очень встряхивающее впечатление, потому что увидеть человека... Одно діло там, а тут уже чоловік вже поражений. Перше я подумав про свою дружину. Вона в той час була вагітна нашою першою донькою. І безумовно, як офіцер цивільної оборони, я розумів, наскільки це небезпечно. Але в той же час працювала радянська пропаганда. А вона переконувала, що ніяких суттєвих загроз немає, що найгірше, як сказав в той час генеральний секретар Михайло Сергійович Горбачов, найгірше вже позаду. Тому не скажу, що мене охопила там паніка, чи я злякався. Я розумів, що рано чи пізно я опинюсь в зоні ліквідації цієї катастрофи, як і сталося в подальшому. Враховуючи на те, що серед військовослужбовців того полка, в якому я служив, були люди, які отримали опромінення і 50, і 100, рентген, і, на щастя, залишилися живими, і живі і сьогодні. Я розумів, що ту дозу, яку я отримую я, вона не є надзвичайно небезпечною, і тому втішав себе тим, що загинути мені не дадуть, а там як Бог дасть. Ту роботу, яку зробили вночі, вранці і вдень працівники атомної станції, і оператори, оперативні працівники, адміністративні працівники могли зробити тільки вони, і вони зробили все, що можна було. В принципі, вимагати щось там вони не зробили в тій ситуації, не можна. Вони справилися своїми завданнями. От коли йдеться про те, що саме робили оператори, я, зокрема, дуже часто є така проблема. Кожен розповідає з операторів те, що робив він, свою частину, і в цілому складається враження, що був безлад, була якась анархія, хто що робив, у кожного було щось своє там. Насправді це не так. Я колись так теж розповідав. От коли треба розповідати про те, що ми робили, оператори, краще розповісти, що робили ми всі разом, це була робота однією командою. А вже в цій загальній роботі можна говорити про свою частку. Але, мабуть, все-таки головні причини не технічні, не інженерні. Матеріальні справи не мають випереджати духовність. Якщо у людей недостатній рівень відповідальності перед собою, перед іншими, перед, там, може, нащадками,
то, можливо, і не варто братися за високі технології, небезпечні технології, якими є ядерні технології. Скоріше за все, причини Чорнобиля саме в цьому. Невідповідності духовного рівня і тих високих технологій, які є небезпечні. Чорнобиль – це для мене, от я скажу чесно і прямо, і цинічно. От для мене лично це не трагедія, поскольку я сам учасник, значить, і часть цього события. Тобто для мене це місце, куди я прийшов для того, щоб мінімізувати його последствия, ну, ліквідувати їх невозможно, це задача, яку не потрібно ставити. Да. І, в принципі, я вважаю, що ти пострадавший від Чорнобиля. Я говорю, нічого подобного, це Чорнобиль від мене пострадав, тому що коли я уходив, от маса міст, які ми вперше міряли, потім приходили дезактиватори, і там знімають верхній слой, в 10 разів зменшується рівень радіації. Сразу. Ну и так далее, и так далее. То есть масса всяких вот таких дел. Хотя да, я понимаю, что, конечно, тут это связано с кучей человеческой боли и страданий. Я это видел села перед выселением, я видел выселенных людей. И потом я долго в себе носил эту боль, это часть психологической травмы вот, от Чернобыля. Но для меня это вот, это часть моей биографии, скажем так. И я, так сказать, работаю раньше я работал как ученый, я работал как писатель, как киносценарист, а сейчас и как общественный деятель. То есть мы сейчас запустили, я лично инициатор процесса того, чтобы отдельным объектам Чернобыльской зоны присвоить статус места всемирного наследия ЮНЕСКО. Понимаете, это место всемирного исторического события, в которой вот природа, в том числе и радиация, это что же часть природы, себя очень сильно, так сказать, заявила, что со мной не балуйся. И это место, значит, в котором я говорю, ну, где лучше всего учить уроки Чернобыля, как не на месте происшествия. И его нужно просто вот, ну это как мясо, цивилизованный человек его не ест, пока он не приготовит какое-то культурное блюдо. И из этого, из Чернобыля правильным образом, не нарушая вот его, ну вот, аутентичности, той, которая была, которая сейчас вот возникла в результате вот этой вот исторической и природной эволюции, вот, его нужно вот раскрывать, показывать, то есть делать его, ну, съедобным, и нужным информационным блюдом, скажем так. Поскольку эта информация, она на самом деле остро нужна всем современным людям. Каждому папе и маме она нужна для того, чтобы сохранить здоровье свое, своих детей, научить их, как правильно вести в современном мире, быть готовым. Вы знаете, было множество ситуаций и курьезных, и смешных, и серьезных, когда люди приезжали, те, которые работали здесь, либо жили, и мы для них делали этот тур, знаете, уже как закрыть гештальт, снять какую-то психологическую травму, показать, что эта работа, она не была сделана впустую, что все-таки сейчас эта зона, вот видите, даже у администрации зоны отчуждения, чернобыльская девиз «Territory of Change», то есть это территория изменений. Сейчас вот с помощью работы ликвидаторов и правильно проведенных вот тех всех событий, эта территория, она возрождается. Здесь создан биосферный заповедник, здесь замечательная природа, которая просто проснулась без человека. Вот, то есть, в принципе, множество историй у нас с туристами были, с животными, которые выходили к ним, которых мы кормили, от некоторых мы убегали. То есть, на самом деле, чернобыльский туризм, он очень такой разносторонний, разноплановый, он интересный. Это, наверное, самый сложный вид туризма, в принципе, существующего в мире, потому что здесь и сама тема чернобыльской аварии, она многогранна и сложна. Еще раз, от трагической, героической до смешной, курьезной и так далее. Мы практически каждый день, к нам приходят люди, ликвидаторы, которые сохранили, вопреки вот эти какие-то документы, которые им было велено уничтожить. А они понимали, будучи еще молодыми, в 20 с небольшим, понимали, насколько важно это сохранить. Сохраняли это в своих гаражах, потому что оно, может быть, было радиационно загрязнено, а проверить они это не могли. Вот. А со временем очищалось оно, ну, естественным путем. И мы все же материалы, которые приносятся, у нас есть сегодня дозиметрические приборы, мы все проверяем, очищаем. Если там есть превышение фона по бета-частицам, мы определенным образом запаковываем эти материалы для того, чтобы они не для наших сотрудников, не для фондов для хранения не представляли опасности, не для наших посетителей, если мы будем их экспонировать. Поэтому процесс идет, и каждый раз мы в музее показываем что-то новое спустя годы.
Чим для вас важливо побувати біля свободи? Бажання попасти домой, там, де дійсно, як дійсно родина. Да? Давайте визначати по карті, що за вулиця, як ми йдемо. Вулиця Спортивна, будинок 4, квартира 2. Так, осталось 350 метрів, 4 минути. Нормально. Ну, Google так пише. Що, ваш будинок знаєте? Зараз узнаємо. Так не знав, да? Ні. Не спрашивало, чесно. А якісь дитячі фотографії з одного рочку залишилися? Так, да? Родителі, коли все случилось, вони один раз сюди їм вирішили повернутися і там забрати такі штуки, типу фотографії. Вот такі моменти. Просто все вдома дуже багато альбомів. Это мне было год, сестре было 8 или 9 лет в это время. Отец у меня ликвидатор, работал он в день аварии. Ну, а дальше была страшная история с переселением, с неведением, где кто находится. Как бы так, судя по всему. А как к нему туда пролезть? А вот рукненько. По всей этой истории видно то, что, в общем-то, звоночки эти были уже раньше. Выпускались решения, что надо сделать то, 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 значит, бумаги писались, но ни черта не было сделано совершенно. И мы, в конце концов, пришли уже к серьезному делу, а пришли с голыми руками. И все уже пришлось в процессе работы здесь прямо выдумывать, что-то изобретать. Вот товарищи делали этих роботов, которые, в общем-то, нужны годы, они их делали за месяц. Ну, естественно, несовершенно. Вот если рассмотреть, как шла ликвидация последствий аварии, четко наводит на мысль о том, что в стране должна быть организация с хорошим научно-техническим потенциалом, с хорошей своей базой, полигоном, предприятиями, которые смогут, значит, в случае таких бедствий национальных прийти стране на помощь. Люди, которые могут работать в экстремальных условиях, должны быть в этой организации. Организация должна быть мобильная, со всеми видами связи. Телевидение, космическая связь должна быть. И я думаю, что наша страна сможет помочь и любой другой стране, где такое же может произойти. Ну вот возьмите любую европейскую маленькую страну. Разве такая страна справится с аварией? Пожалуй, может справиться вот с такими делами это наша страна, ну и Соединенные Штаты. Сейчас, когда человечество приводит в действие колоссальные энергетические источники планеты и близлежащего космического пространства, нужна величайшая осторожность, величайшая мудрость. Мы переступаем порог нового века и нового тысячелетия. Человечество должно научиться мыслить и жить по-новому.